З початку карантину у Полтавській області зафіксували 514 випадків захворювання. Миргородська районна лікарня отримала статус опорної та перебуває на першій лінії боротьби з коронавірусною інфекцією. Фонд Ріната Ахметова та ДИТЕК з початку епідемії допомагали та продовжують допомагати медикам обладнанням та засобами індивідуальної безпеки. Фонд Ріната Ахметова виділив уже 300 мільйонів гривень на те, щоб обеспечить регіону України средствами борьбы с коронавирусной инфекцией. Уже переданы экспресс-тесты в регионы Украины, средства защиты закуплены и передаются аппараты искусственной вентиляции легких. Благодаря такой тесной скоординированной работе бизнеса и власти мы сможем как раз победить и помочь стране. Фонд Ріната Ахметова спільно з ДТЕК придбав медикам Миргородської лікарні сучасний апарат штучної вентиляції легенів. Ця лікарня приймає хворих на коронавірус із 5 сусідніх районів. Бізнес відгукнувся, і це обладнання, ці засоби індивідуального захисту нам безпосередньо надав. Наразі ми забезпечені всім необхідним, однак рівень захворюваності щодня у нас збільшується, ми маємо бути готовими. У нас є конструктивні відносини, ми знову ж таки з самого початку, десь у березні місяці, зустрічалися і скоординували всі наші дії щодо і медичного обладнання. Цей ШВЛ нам було анонсовано. Ми готові приймати таких хворих. Ну, це дуже високоякісне, тому що всі апарати, які в нас є, це рівень середній. Середній рівень. Це найновітніший, дуже важливий. До всього місцеві медики отримали спецодяг, пошитий за індивідуальними розмірами. Також медики пройшли навчання, організоване фондом спільно з Міністерством охорони здоров'я та Асоціацією анестезіологів України. Основна маса надходжень і проєктів – це, звичайно, від ДТЕКу. Тому я скажу так, що вдячний працівникам ДТЕКу за підтримку Миргородської громади, Миргородської району. ДТЕК «Нафтогаз» – приклад соціально відповідального бізнесу, який постійно підтримує громади, на території яких працює. З початку пандемії державні лікарні України отримали вже більше 100 сучасних апаратів ШВЛ від фонду Ріната Ахметова та ДТЕК.